Під час засідання спільної робочої групи з питань оптимізації ЦНАП та IT-волонтерів презентували сервіси електронного порталу iGov. Наразі вони вже доступні для миколаївців в тестовому режимі. Зокрема, за допомогою сервісу можна отримати різні послуги в режимі онлайн. Надання довідки про наявність та розмір земельної ділянки в ПАПАЮ, надання довідки про наявність у державному земельному кадастрі одержання власності земельної ділянки, видача копії витягів з розпорядження міського голови, рішень, прийнятих міською радою та виконавчим комітетом. Крім того, учасники робочої групи обговорили стан впровадження електронного документообігу, функціонування інформаційного порталу департаменту з надання адміністративних послуг, а також плани щодо вдосконалення роботи. Депутат міської ради Владислав Єнтін запропонував свій варіант оптимізації роботи ЦНАПа. Я думаю, що на базі ЦНАПа потрібно потихоньку розвивати все-таки, може бути, карту Миколаївця, яка в дальнейшем пригодится для получения субсидий для проезда в коммунальном транспорте. Да, это сегодня скажем так, глобальные планы, но я вам скажу, что сегодня эти проекты финансируются не только за счет местного бюджета, есть сегодня это и гранты, и есть программы Европейского союза, есть много других. Марина Михайловська, Наталя Паламарчук, Сергій Єрмаков, MSN Digest.